Упіймали на гарячому. Вранці біля телекомпанії поліція зафіксувала правопорушення. Невідомий чоловік знімав каналізаційні решітки і переховував їх на подвір'ї філії Національної телекомпанії України. І було повідомлення на 102, і ми під'їхали скоренько. Зрозуміло. Яка відповідальність може чекати на чоловіка? Це вже будуть слідчі займатися, не можемо сказати, буде через суд, самі розумієте. А які будуть зараз подальші дії? Ви заберете всі ці решітки? Ми викликаємо слідчу оперативну групу наразі. Звичайно, буде розставлено на місце, все сфотографовано, все зафіксовано і розставлено на місце. Ну, але це штраф, очевидно, так? Це адміністративна правопорушення. Залежить від суми. Будемо оцінювати, там до певної суми йде адміністративна відповідальність, а якщо вже певний мінімальний розмір перевищить, буде вже кримінальна. Пане Руслане, хотіла вас запитати тільки, навіщо? Мене нічого не треба питати. Чоловік не відмовляється свідчити.